Доброго вечора, 20.30. В ефірі каналу «Поділля Центр». Підсумковий випуск новин. Вівторка, 18 червня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. П'ятий місяць жителька Немичинців Хмельницького району намагається отримати пенсію покійної матері, за якою доглядала 4 роки. У дорожньо-транспортній пригоді поблизу Вітівці Волочиського району загинула людина, троє у шпиталені. Хмельницький тренер здобув нагороди на міжнародних змаганнях з бойових мистецтв. Ольга Пастерук, села Немичинці Хмельницького району, п'ятий місяць намагається отримати пенсію матері, яку доглядала з 2015 року. Жінка каже, матір померла 7 лютого цього року та не дожила до пенсії один день. Гроші, а це 2700 гривень, доглядальниці досі не виплатили. Чому? Дивіться в сюжеті. 45-річна жителька Немичинці Хмельницького району Ольга Пастерук безробітна. Живе з того, що вирощує в своєму господарстві. З ранньої весни до пізньої осені. На городі, зранку до вечора. Жінка каже, розрахувалася з роботи, бо перевезла до себе з Хмельницького у 2015 році матір, яку доглядала весь цей час та отримувала як опікун спочатку 15 гривень, а потім 30 на місяць. Що жінка проживала в Немичинцях за адресою вулиця Коцюбинського, 22, підтверджує сусідка Галина Крулік. Вона доглядала маму так, як була. Так, як повинно бути. Спочатку там трошечки ще з хати виходила, а потім виводила вона її на вулицю, щоб вона так як літом, щоб вона вийшла на вулицю на свіжий воздух. Під хатою сиділа. А потім вже лежача була, то вже сиділа в хаті. 7 лютого цього року матір Ніна Самара померла. Дочка хоче отримати її останню пенсію та показує зібрані документи. В цій теці бракує однієї довідки сільської ради про спільне проживання з пенсіонеркою на момент її смерті. Голова сільської ради Тетяна Нетреба каже, довідку не видають, бо пенсіонерка в Немичинцях мешкала без реєстрації та показує постанову Кабміну за номером 207. Вона повинна була нам на даний момент зробити заяву про реєстрацію міста перебування. Вона нам це не зробила. Але ми їй кажемо, якщо така ситуація, ти не зробила, ми не записали в господарську книгу, прошу вас, приведіть свідки. Привели вони свідків. Ми взяли свідчення, проплатили свідки за свідчення, зареєстрували все, як не може бути, видали їй свідчення. Акт обстеження, каже Ольга Пастерук, не той документ, який потрібен пенсійникам для оформлення виплати. На спів України живуть в одному місці, зареєстровані зовсім в іншому. Ну і тут ще силаються, що закон України, що я повинна була в 10-денний термін попередити їх, що мама знаходиться в мене. Ну, разом з тим, цим законом такі обмеження мають тільки особи, які обмежені в своїх діях пересування. Це які мають умовний термін. І особи, які мають банківські зобов'язання. Оці особи повинні були зобов'язані в 10-денний термін повідомити про місце свого, про місце зміни своєї реєстрації. Моя мама не була обмежена. Секретар Гвардійської сільської ради Ірина Сарафін каже, на недоотриману пенсію мають право й брати та сестри Ольги Пастерук, яких є п'ятеро. Якщо людина померла, станом на день смерті це вже є спадок померлого, так чи ні? І через то тоді може отримати я, може отримати друга дочка, третя, син, хто є. Чи має право Ольга Пастерук отримати пенсію своєї померлої матері? За роз'ясненням ми звернулися до заступника начальника головного управління Пенсійного фонду України Хмельницької області Лесі Шевчук. Недоотримана пенсія у зв'язку зі смертю пенсіонера виплачується включно по місяць смерті членам сім'ї, які на день смерті проживали разом з померлим пенсіонером. Ці довідки про факт спільного проживання видаються в довільній формі, і тому вони можуть бути складені на підставі акту опитування свідків. Особа не зареєстрована за місцем проживання, але проживала там значний час, то нам видають довідки про те, що особа проживала без реєстрації. Реєстрації, з якої дати. Юрист Андрій Якимчук заперечує. Державний орган керується законами і нормативними актами. Там чітко зазначено, що має бути видана довідка. Ну, видається вона в тих випадках, коли вона може бути видана. В цьому випадку, оскільки особа не була зареєстрована, вона фактично не може видати цю довідку. Пенсія покійної Ніни Самари – 2700 гривень, каже Ольга Пастерук. Це не значна сума. Я їх вже вивозила, поки від лютого місяця я їх їздила. Це вже діло принципу. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. 31-річний чоловік з Львівської області загинув в аварії, яка сталася сьогодні в селищі Вітівці Волочиського району. Про це повідомила начальник сектору комунікації головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, ще три жінки перебувають у реанімаційному відділенні Волочиської лікарні.
За попередніми даними, які вдалося встановити слідчим, 58-річний львів'янин, керуючи автобусом міжнародного сполучення на Коль-Херсон, допустив зіткнення з автомобілем трактором Ivecco з причепом, який рухався у попутному напрямку. Автобус спочатку вдарився у задню частину причепа, в результаті чого з'їхав у кювет і там уже зіткнувся з деревом. Внаслідок аварії загинув 31-річний житель Львівської області, який був пасажиром автобуса. Ще три жінки 55-го, 56-го та 57-го років народження отримали тілесні ушкодження, перебувають в реанімації в Волчівській лікарні. Загалом в автобусі їхало 26 пасажирів. За словами Інеглегів, водія автобуса затримали. На місці події працюють слідчі. За даним фактом, слідче управління Головного управління Нацполіції Хмельницької області відкрило кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі водія автобуса затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Він перебуває під вартою, а на місці події продовжують працювати слідчі. Чотири людини втопилися за вихідні в водоймах Хмельниччини. Всі вони – жителі області. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника головного управління ДСНС в області Віталій Гриченюк. Від початку купального сезону рятувальні бригади ДСНС області виїжджали 6 разів на виклики до водойм. Продовж минулих вихідних на території області загибло 4 громадян на водних об'єктах. Три з яких залучалися рятувальники головного управління ДСНС України у Хмельницькій області. Це в місті Полоне, річка Хомора, Ярмолинецький район, село Проскурівка, місцевий став, та Латичівський район, село Ставице, теж місцевий став. Там залучалися підрозділи для дістання загиблих громадян з річки за допомогою спеціального обладнання. Крім того, також на території області за цей період перший випадок рятування був на річці Дністер поблизу села Цвікиці Кам'янець-Подільського району. Там двоє громадян, будучи на лодці, перевернулися. Рятувальники 4-го водовозно-рятувального відділення надали допомогу, тобто врятували цих двох людей та доправили їх на берег цілими неушкодженими. Ще один випадок рятування був у місті Красилів. На одному із місцевих станків надійшло повідомлення, що то не людина. Підрозділи ДСНС прибули за допомогою надувного човна, врятували людину, яка перебувала на середній стока орієнтовно на відстані 500 метрів від берега. І знову ж таки річка Дністер, під час відпочинку на надувному матраці чоловік перекинувся. Водолазно-рятувальне відділення номер 4 врятувало цього чоловіка та доправило цілим та неушкодженим на берег. Надзвичайники закликають купатися у спеціально визначених місцях, не вживати перед купанням алкоголь та не відпускати дітей самих у воду. 1 133 000 гривень витратять на завершення робіт з реконструкції очисних споруд Литичів, які розпочали в 2017 році. Про це каже перший заступник Литичівського селищного голови Олег Ліщинський. За його словами, 1 мільйон гривень – гроші державної субвенції, 133 000 – з місцевого бюджету. На позачерговій сесії буде розглядатися питання про виділення цих коштів на співфінансування, після чого почнуться роботи по реконструкції, по завершенню реконструкції очисних споруд в СМТ Летич. Зроблені внутрішнє облаштування, встановлення обладнання, зовнішнє облаштування, інженерні комунікації. Оце такі от роботи проведені. За словами Олега Ліщинського, наразі очисні працюють в обмеженому режимі. Повне завершення реконструкції планують наступного року. Дебютантами цьогорічної мистецької імпрези по Самчиківськи став хмельницький дует «Люкс.UA» та співачка Тетяна Повар. Нині вона сержант Збройних сил України. Нагадаю, цьогоріч – це 5-й літературно-пісенний фестиваль у Самчика Старокостянтинівського району, і він став міжнародним. У ньому взяли участь 35 учасників. Про це розповіла заступник директора Державного історико-культурного заповіднику Самчики Інна Коломієць. На фестивалі свою творчість представляли і постійні учасники, і новачки. Дякую, що незважаючи на таку спеку, ви сьогодні сидите і нам голосно аплодуєте. Дякую. Олександр Грищук приготував коліш та юшку. Чоловік працює електромонтером на місцевій ГЕС. Каже, у такий спосіб підтримує фестиваль. Каші наварили ми 40 літрів, юшки наварили 100 літрів. Пішло крупи 8 кілограм, почеревини 6 кілограм, цибульки старої, бутилочка олії, ну і водичка, сіль, перець по вкусу. Для рибки пішло 7 кілограм карпа хорошого, ну картошечка, сіль, перець по вкусу.
Сьогодні до свята, Зелена неділя, Трійця, якщо кажуть, відбувається ніби свято, концерт, імпреза по-самчаківськи. Це вже війшло як в традицію. У нас такий невеличкий юбілей, 5 років. Ось буде концерт, звісно, для жителів села та для гостей. На фестивалі усі охочі могли ознайомитись із самчаківським розписом. Представляю сьогодні свої тарілки декоративні з гербом самчик і обрамлені самчаківським розписом. І картини, там теж на картинах в мене є там, як дерево життя. Основні такі, якби, елементи такі, самчаківського розпису – це є вазон. От, там в картинах він і представлений. Відвідувачі та гості могли придбати тарілки чи картини самчуківським розписом. За кухонну доску просили від 150 до 300 гривень. Відбувається фестиваль. Раніше був всеукраїнський, тепер вже це фестиваль міжнародного рівня. Імпреза по-самчуківськи у Зелену неділю. Власне, це захід такий започаткований з одного боку з метою привернення уваги і цікавості до саме ось таких історичних населених пунктів, зокрема нашої Хмельниччини. З іншого боку, для популяризації літераторів, письменників, авторів, які творять. Отакий симбіоз. Павло Хорошенюк приїздить на фестиваль щороку. Самчуківська імпреза завжди приваблює не тільки мене одного, а приваблює моє сімейство. Я приїхав сьогодні з дочкою, внуком, дружиною. Самчики відроджуються своєю красотою. Палац цей, який сьогодні. І він приваблює. Я думаю, що він має приваблювати не тільки мене, там ще людей, а великий загал людей, які будуть туристично приїжджати сюди і любуватися цим парком, цим закладом. Анна Багряна на фестиваль приїхала з Болгарії, де мешкає 4 роки. В Самчики я тут вперше, я досі не була на фестивалі, взагалі в Самчиках не була. І коли вони мені розповіли, як проходив фестиваль попередні роки, звичайно, я заінтригувалась, мені стало цікаво і одразу погодилася поїхати. І те, що я побачила, мене, звичайно, захопило. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Хмельницький тренер Гаррі Осідлевич повернувся з перемогою з відкритого чемпіонату Німеччини з бойових мистецтв і чемпіонату Європи з судо. Він єдиний представляв на змаганнях Україну. Загалом участь у змаганнях взяли 800 спортсменів із 16 країн. Андрій Гуменний продовжить. Розпочалося змагання з показового виступу Гаррі Осідлевича у вишиванці. Змагання відбулися в місті Падеборн. Гаррі Осідлевич стверджує, що цього разу він єдиний представляв Україну в Німеччині. В цей раз я їздив тільки один, як спортсмен, як організатор. У підсумку Гаррі Осідлевич привіз в Україну 5 кубків. Змагання таким чином, що всі спортсмени, які виступають, і їм видають тільки кубки за перше, друге місце, а за третє місце – медалі. Мої результати – це перше місце в поєдинку «Сімі-контакт», перше місце ката без зброї, перше місце ката зі зброї і на чемпіонаті Європи друге місце в поєдинках з по версії судо. Гаррі Осідлевич планує наступного разу на чемпіонат поїхати вже командою. У нас є договоренність вже з цими організаторами, і я думаю, що наступного року ми зможемо зібрати велику кількість спортсменів для участі вже на чемпіонати світу за версією судо. Андрій Гуманий, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Наш випуск завершено. Гарного всім вечора. До побачення.